Не можу повірити, що сиджу з маленькою Лолітою Гуптою. Сидиш? Маленька Лоліта. Смішно. Маленька Лоліта. Маленька Лоліта. Спробуй. Ні, не треба. Ти так схудла. Це, либонь, було важко, бо ти була такою гладкою. Пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. Звісно, хто б забув, бувши аж таким гладким. Я намагаюся. Ти на стоматфаку? Знаєш, що серед дантистів надзвичайно високий відсоток самогубців. Не такий високий, як серед авіадиспетчерів. Однак дантистів значно більше, ніж авіадиспетчерів. Тож у абсолютних значеннях ви виграєте. Пора мені. Є напій, що зробить його менш відразливим. Напої тут не допоможуть. Йому ще поталанило. Коли мене мати познайомила з дівчиною, то й були вуса і рудиментарний хвіст. Вибачте, я запізнився. Що сталося? Нічого, не хотів приходити. Безалкогольний дієтичний Куба Лібре. Будь ласка. Гаразд. У високій склянці зі шматочком лайму. Зараз пошматую. Як Кутрапалі? Господи! Що? Це ж принцеса Панчалі. Я впевнений, що її звуть Лолітою. Ні, принцеса Панчалі з мавпи і принцеси. Так, хотів подивитися онлайн, але кредитку не прийняли. Це дитяча книжка. Ні, не дитяча. Коли був маленьким і хворів, тобто майже завжди, мама її мені читала. Вона про індійську принцесу, котра подружилася з мавпою, з якою сміялися решта мавп, бо вона була іншою. Через певні причини я приймав це близько до серця. Я знаю причину. Ми всі знаємо. Шелдоне, до чого ти хилиш? Ця жінка – викопана принцеса Панчалі з книги. Як часто можна побачити улюблених вигаданих персонажів у житті? Щороку на фестивалі коміксів. Щодня у Диснейленді. Можна Білосніжку додому замовити. Звісно, вони віддають перевагу тим, у кого діти. Привіт! Це Лоліта Гупта. Лоліто – це Леонард, Шелдон, Говард і Пенні. Хіба не чудово? Вона не гладка! Даруйте, ваше високосте, що я лише мав подертися, моя природа. Я не хотів витріщатися на вас, поки ви зачісувались. Вибачте. Ви живе втілення прекрасної принцеси Панчалі. Жартуєте? Хто вона? Улюблений персонаж індійських казок. Нашого індійського чи приходьте в наше казино індійського? Вашого індійського. Неймовірна схожість. Я практично відчуваю запах квітки лотоса, вплетеної у ваше волосся. Дякую. Гадаю, ви теж приємно пахнете. Миюся двічі на день, руки мию якомога частіше. Справді? Я теж. Але ти дантист, а він божевільний. Не будь таким грубим, Раджеше. Шелдоне, розкажіть мені більше про принцесу, на котру я схожа. Було сказано, що боги зробили її очі зірок. Троянди соромилися цвісти в присутності її рубінових губ. Боже! Шелдоне, згинь. Що? Не припиниш лізти до моєї дами, пізнаєш усю міць мого гніву. Я не ліз. Я не твоя дама. І в тебе немає гніву. Ти моя дама. Батьки так сказали. Ми фактично на 100% поєднані. Гаразд. Дай ну поясню дещо. Я прийшла лише для того, щоб батьки від мене відчепилися. Це старорежим новий нові тебе, мені ні до чого. Саме з таким запалом принцеса привела мавп до свободи. До дідька принцесу. Ти не можеш так говорити. Ти не принцеса, Панчалі. На щастя для тебе. Тобі б відтяли голову. Шелдоне, ви голодний? Можу поїсти. Ходімо. Що це було? Побий мене грім. Я тобі скажу, тепер я знаю, як знімати індійських дівчат.